я можу собі дозволити на цю тисячу гривень бути слабкою, тому що я це заслужила. Що ніби є книжковий хробак, це той, що прям дуже багато читає, так? А є ще книжковий дракон. Дуже важливо в нашому фінансовому плані закладати відпочинок. Привіт! Ви слухаєте подкаст «Фінансова грамотність на вухо» на Urban Space Radio. І сьогодні з вами я, Надія Гульчук, керівниця Urban Space Radio. Та Галина Гривнак, фінансистка, засновниця FinImpact та менторка особистого фінансового зростання. І ми будемо сьогодні продовжувати тему фінансового планування, так як я анонсувала в попередньому епізоді. Як ми і завершували, я звітуюся. Книжку я не придбала. Я вирішила, що я собі зараз запланую цю витрату, цю книжечку, на квітень. Так. І в квітні її куплю. Гарно. Можеш зробити ще один лайфхак. Зайти, якщо ти ще таке не робила, зайти, почитати критику, почитати короткий зміст. Можливо, тієї інформації, яку ти отримаєш, такі короткі уривочки прочитання цієї книги, будуть абсолютно достатніми для тебе. І ти визначиш для себе іншу суперважливу книжку, яку треба тобі купити в твою особисту бібліотеку, а не цю. І пересунеш цей пункт ще на травень. Для розуміння, зараз ми згадували квітень, це просто місяць номер наступний від сьогодні. Це я говорю до того, бо ми, ймовірно, трішки пізніше будемо публікувати цей епізод. Тут одна частка мене, я довідалася, це трошки офтоп, я довідалася, що є такий на просторах інтернету, літає термін «книжковий дракон». Що ніби є книжковий хробак, це той, що прям дуже багато читає, так? А є ще книжковий дракон. І його характеризують, що це буцімто людина, яка, можливо, і не читає так аж багато, бо читає, наприклад, там, в своєму комфортному темпі. Але полює за книжками і відчуває насолоду від того, що вполювала книжку. Але ти знаєш, японці провели дослідження саме цієї історії, коли людина купує книжки і не читає їх, або починає читати кілька книжок одночасно. І вони довели, що це, ну, за винятком того, коли це шкодить твоєму особистому бюджету та або сімейному. Але японці довели, що це таки правильно робити. З точки зору розвитку, становлення і внутрішнього заспокоєння, це робити окей. І з того часу, коли я почала читати кілька книжок одночасно, я маю більше такого внутрішнього заспокоєння, тому що я одночасно можу читати роман, читати книжку, яка мені треба по роботі, по фінансах, читати щось про бізнес фінансової мотивації, ще я люблю психологію і виховання дітей. І я собі, так, якусь одну я читаю менше, але зате я відчуваю дуже внутрішній баланс. І воно однаково, якщо повертатися до теми фінансового планування, то воно мені дуже відбувається, бо воно пропрацьовує всі 5 граней мого я по маслу, пам'ятаємо, так? І в мене немає такого, знаєш, збочення, чи так от, як коли ти з'їхала в один бік, і тоді в тебе наростає таке внутрішня потреба компенсації, і дуже часто ця компенсація таки вибухає якоюсь імпульсивною покупкою та чогось. Коли ти думаєш, що ти одній темі не доприсвятила уваги, і потім її закуповуєш її чимось, та? Тобто не читала книжки про психологію, а куплю собі ще одну книжку, та може мені так. Тобто я маю цю швидку перемогу. Я не могла читати книги про психологію, але я купила ще одну, і мій мозочок швидко себе задовільнив. Ну, але я зробила щось для цього пункту. Тому окей, типу, от мені це виявився хорошим таким лайфхаком одночасно читати кілька книжок. І мені дуже насправді цінно, і воно видається мені суперкорисним, те, що ти щойно озвучила, що це купування великої кількості там книжок, якщо це не йде. І отут ключове. Якщо це не йде в шкоду бюджету, сімейному або особистому, що воно є хороше. Бо, направду, це ще створює хороший ґрунт і хороші можливості в цілому читати більше, бо ніби в тебе вдома вже є така маленька бібліотека, яка доступна в будь-який час, коли ти би тільки захотів.
Давай подивимося на наш фінансовий план. От візьмемо це насправді будь-яку тему можна розглянути за таким алгоритмом, але от ми вже маємо тему книг і продовжимо її. Чим відрізняється придбання книг спонтанне, імпульсивне від того, коли воно в тебе заплановано в твоєму бюджеті? Тобто ти робиш бюджет, фінансовий план і, наприклад, робиш собі його на півроку. Та? Допустимо, ти собі можеш дозволити, тобі це потрібно, придбавати на там, 1000 гривень книг щомісяця. Коли ти це робиш системно, наперед, продумано, то тоді ти можеш подумати, яких тем тобі не вистачає, яких книг придбати, про що ти насправді, чого ти насправді хочеш. Коли ми робимо фінансовий план, перед нами точно є дошка або листок з прописаними цілями. І коли ми собі прописуємо до цього фінансового плану підпункт, що я там в наступному місяці я буду купляти книг на 1000 гривень, та, і це будуть теми такі-то, такі-то, вони закривають такі-то мої потреби, ось такі мої мрії чи мої цілі. Коли ти йдеш в книгарню, ніхто не сказав, що от вийшла нова книга, ми не бачили про це ніде, що ти не можеш собі цього дозволити. Ти можеш, але в тебе буде дуже доросле, збалансоване рішення. Тобто в мене ціль є, наприклад, там, умовно візьмемо, якщо ти маркетолог, там пропрацювати якусь тему в маркетингу. Тобто тобі треба купити там, як там створювати контент або як комунікувати з певною аудиторією, так? Відповідно, ти шукаєш уже в цьому напрямку, в тебе ти приділяєш цьому достатньо часу. Ну, погодься, що з цього ти будеш мати більш стійкий і кращий результат, аніж ти. Просто тобі десь попадеться ця книжка, або ти взагалі підеш купиш іншу книжку, а ця твоя ціль таки залишиться непропрацьованою. Це насправді дуже хороша історія, бо вона також і стимулює до сталого планування того, ким би ти хотів бути в майбутньому, бо в тебе є твій особистий план. Я хочу бути такою людиною, до такого я прагну. І відповідно фінанси стають таким дуже добрим інструментом, які в моменті можуть тебе направляти, бо ти чітко знаєш, ну, я не можу витратити додаткові гроші, тому що воно мені вдовгу не буде добре. І там оці банки, як ми згадували минулого разу, таке розподілення, якщо воно комусь пасує, прошу, користуйтесь. І банка мені каже, ну все, нуль. Ну, на балансі нуль. Або ж навпаки, давай розглянемо більш оптимістичний варіант. В цьому місяці ти не купувала, ти коли йшла і бачила вітрини з книжками або контекстну рекламу в інтернеті, ти не купувала будь-що, часу ходити в книгарню і приділяти час такому системному вивченню, ґрунтовному, скажімо так, яку книгу придбати ти не мала, ти зекономила цю статтю, умовно, 1000 гривень в своєму бюджеті, і банка каже, що цього місяця ти маєш 2000 гривень. Тобто, і так, ти можеш отримати більше кайфу, ти можеш піти там, ну, в якусь книгарню, посидіти, якщо ти фанатієш від книжок, і за один раз купити собі книжок там, умовно, більше, на 2000 гривень і закрити свої потреби. Але дивися, тут є ще така пастка. Якщо ми маємо реально пропрацьовані цілі, ми маємо цю внутрішню потребу читати, або, знаєш, я іноді кажу, понюхати свіжу книжку, тому що так, до певної міри це є залежність, і, ну, така добра залежність може бути. І ми маємо це заплановано. Але ми будемо цією статтею систематично жертвувати заради якоїсь іншої цілі, то тут дуже треба подивитися у вічі ситуації, чому ми це робимо. Або це нам не ціль, або таки треба бути чесною з собою і задовільняти і цю ну, якби сферу, так, своєї життєдіяльності. Тобто, от коли ми плануємо, то витрачати на буденне так само важливо, як і заощаджувати. Якщо ми дуже будемо себе обмежувати в таких поточних витратах, щоб не вийшло так, що ми так сильно затягнемо якби ремінець і свої бажання, що потім ми десь не витримуємо, зірвемося, і тоді треба буде починати все спочатку. І те,
що ти вже згадала на початку, потім компенсувати. Я, направду, дуже ще хотіла звіритися, якраз ми минулого разу трішки порушили це і хотілося б більше розкрити. Там ми згадували, що витрачати це та не витрачати це також може бути поганим. І якраз воно в контексті потім цієї компенсації, де йде гіперболізація того, що ти можеш робити, і потім воно йде в шкоду ніби, так? І в цьому контексті мені би теж хотілося б звіритись про перерозподіл статей. Як ти вже згадувала, наприклад, одного місяця ми не витратили цю закладену суму умовних 1000 гривень на купівлю книжок. І на наступний місяць нібито в нас з'являється вже 2000. Як тут бути? Зберігати це так, як воно є? Ніби 1000 плюс 1000, бо з минулого місяця притягнулось. Чи перерозподіляти в кінці місяця, як є, який баланс, і тоді вже на наступний місяць заходити як з чистого листка. Як тут бути? Аби і похвалити себе, і грамотно скоординувати. В такому випадку я раджу просто проаналізувати, тому що стаття буде залежати від статті. Якщо мова йде конкретно про книжки, і ми собі заклали, що кожного місяця ми можемо витрачати 1000 гривень на книжки, так? Але ми якимось чином не витратили, але я розумію, що ця сума мені достатня. Тобто, умовно, давай так, на 1000 гривень я можу купити 3 книги, в середньому, або 2 якісь дорожчі книги, або 1 супер-пупер, так? Умовно, я купила 2 книги, так? І я задоволена, я відчуваю внутрішнє задоволення, тобто, от я хотіла, я їх купила, і мені залишилось там 300 гривень. Вони можуть залишитися на наступний місяць, і ще на наступний місяць. І в мене вже є якась більша сума. І тут є ситуація, коли в мене назбирується сума, я розумію, що мені не потрібно скільки книжок купляти, але я хочу зайвий раз піти в театр. Бо є якась річ, то я свідомо буду якщо в мене нічого не сталося з моїми потребами першого рівня і другого рівня, тобто фізіологічними, здоров'я, безпека, такі базові професійні речі, то я раджу от категорію переводити в категорію. Я не купила книгу, це належить до категорії просвіти і загального розвитку, отже, я його можу перекинути в статтю, яка теж належиться до цієї категорії, тобто для того, щоб не порушити свій загальний баланс. Чим можна замінити книгу? В когось це буде різні речі. Хтось піде на події, хтось піде в театр, які ще ми можемо речі придумати, які хтось може купити зайве навчання, бо таке, яке не стосується професійного, а такого загальноосвітнього, та, розвитку. Ось так. А є речі, які я не рекомендую перекидати на інші статті, хоча вони не належать до статей першої і другої категорії. Це, наприклад, відпочинок. Дуже важливо в нашому фінансовому плані закладати відпочинок. І чесно собі зізнатися, хтось може собі дозволити відпочивати один раз в рік, і йому цього достатньо, щоб перезарядитися, реально відновити свій фізичний стан і ментальний, і працювати далі. А є люди, які це не витримують. Наприклад, я належу до таких людей. Тобто мені потрібна ця перерва. В мене такий темп життя і ритм роботи, що якщо я буду відпочивати раз в рік, я дотягну, але якість мого життя, прийнятих рішень, і загалом, мені здається, комунікація зі мною ззовні, я розумію, що вона може бути краще. Тому мені потрібно 2 відпочинки. Тобто влітку і взимку, або вони можуть бути зміщені. І якщо мені не вдається, наприклад, цього року в січні я не змогла відпочити, та? І в мене є зекономлена ця сума, тому що я не їздила відпочивати, тобто і ніяк я не відпочила, то я не перекидаю, я не дозволяю собі перекидати ці кошти кудись, тому що я маю відпочити. Відновлення – це так само важливо, як дотримуватися звички працювати і бути самодисциплінованим чи дисциплінованим загалом. І я собі розумію, що я маю використати цю статтю на відпочинок. Це не може бути, хоча це не є таке, що якби
ну, от як їжа, там, як якісь побутові речі, та оплата там, кредиту або ще чогось, але відпочити потрібно. І я бачу цю статтю, причому я роблю ну, так от фінансовий план, щоб воно мені світилося кожен раз, коли я заглядаю в цей фінансовий план червоним. Там, ти не відпочила, ти не відпочила, ти не відпочила. Ти бачиш, що ти четвертий місяць не відпочила, тобто все, в квітні поїдь відпочинь. Або там, ну, якось це компенсую, візьму собі цей тиждень. Іншим прикладом таких статей може бути щось, що є нашою стратегічною ціллю. Наприклад, ну зараз ти можеш навести свій приклад або не розсекречувати. Тобто в мене є мета за 5 років стати експертом в якійсь галузі. І я собі запланувала, що для того, щоб мені ну, там, стати експертом, мені потрібно або такі навчання, або такі стажування, або якісь речі зробити, які потребують фінансових ресурсів. Так? І я собі запланувала це в своєму фінансовому плані. Якщо мені, наприклад, щось стається, я не в одному місяці не змогла там, чи стартувати, чи продовжити це, чи якось зробити в другому. І ці статті, я не вважаю, що їх треба обнулити і перекинути. Я залишаю за собою цей ресурс, хай мені ці кошти лежать. Тобто, я його використаю. Якщо я в цьому місяці робила щось і не присвячувала достатньо часу, не приділяла свої цілі, свої мрії, то цілком можливо, що через місяць-два я от зробила вже там певну роботу, так? Я буду мати більше часу, і тоді я використаю собі більше цього бюджету. Чому мені важливо це робити? Тому що мені важливо жити з думкою і з розумінням, що я не зраджую собі. Якщо я пропрацювала, які мої стратегічні цілі і як я хочу на них працювати, то витрачання коштів – це так само, як витрачання часу. Тобто, ми витрачаємо на це кошти, ціль реалізовується. Не витрачаємо, не реалізовується. Ну, інша справа, якщо я хотіла купити платне навчання, а я десь знайшла безкоштовне, ну, тобто ми розуміємо, та, тут ще все, я маю бонус, і я ці кошти, до речі, давай теж поговоримо про те, коли ми отримуємо якийсь gratis бонус, що ми не сподівалися. Це також дуже цікава історія, от, коли ми отримуємо якусь премію, так, нас навіть в варіанті, от ми дотримуємо 100% свого фінансового плану, і ми все заощаджуємо, і нам не треба ні, бо я так живу, мені достатньо коштів, наприклад, так, що коли я отримала додатковий заробіток, просто от як вдячність, як премія, якийсь грант отримала, так, несподіваний, що з цим робити? Я чула рекомендації, коли кажуть, ну, ти це на це не розраховувала, то ти можеш відкласти ці кошти на 100%, бо ти на них не розраховувала. Я так не вважаю. Я вважаю, що в залежності від суми цих коштів, так, частину потрібно потратити на святкування перемоги і так і вписати в свій фінансовий план, що в цьому місяці, умовно, я отримала там 2000 гривень, від того-то, чи за те-то, чи як би було. 1000 гривень я трачу собі на святкування перемоги, і тут було щось так, я можу це навіть зробити на імпульсну покупку. Я можу собі дозволити на цю 1000 гривень бути слабкою, тому що я це заслужила, тобто я отримала цей приз, отже я була молодець. А 1000 гривень я поставлю на своє майбутнє. У мене тут питання. От ти кажеш, з'явився оцей бонус, дуже прекрасно, тішимося, бажаємо кожному. Разом з тим, чи не похитнемо ми власну дисципліну, дозволивши собі оцю імпульсивність? Ні, бо вона чітко пов'язана з тим, я дозволяю собі імпульсивність, коли я маю бонус. Ми дуже чітко зв'язуємо два цих моменти. Я не імпульсивний, тому що я імпульсивний. Я можу собі дозволити потішити себе, бо я маю цей бонус. Ну, з іншого боку, ти не мусиш бути імпульсивно витрачаючи бонус. Ти можеш взяти каву чи келих вина і посидіти, помріяти, на що ти витратиш свій бонус. Подумай про це трошки довше, ніж бути імпульсивним, і ти потішиш себе ще більше. Я хотіла звіритись про відпочинок. Ти казала, що не варто перерозподіляти кошти, якщо вдалося їх не витратити, ну, бо склалось так, що їх не витрачено, якщо це на відпочинок. І я хотіла тут з тобою звіритись, на яку сходинку в тебе
запакований відпочинок. Це другий, там, де про безпеку, там здоров'я, чи куди? Чи це перше фізіологічне? Це здоров'я? Ні, я вважаю, що відпочинок – це другий. Другий. Тобто, перший – це такі дуже базові речі. І це такий відпочинок, коли ти робочий день плануєш так, що ти зранку прокидаєшся і ти відчуваєш себе здоровою людиною, fit and strong, так? А такий відпочинок, який, може хтось його відносити до першого, може до другого, але в будь-якому випадку не вище. І цей відпочинок теж має бути, може бути різний, так? З точки зору фінансів він може бути дорожчий, він може бути дешевший, але він має бути відпочинком. Тобто нічого. Важливо, щоб він був відпочинком. Мені видає, з мого досвіду, це має бути щось геть інше, ніж ти робиш щодня. Тобто, якщо я щодня комунікую з просто неймовірною кількістю людей, я не хочу себе довести до стану, коли я кажу, Боже, я не люблю людей, я не хочу їх бачити, я хочу від них втекти. Або в мене є такі маячки, знаєш, от коли я приходжу в театр, щоб мене ніхто не чіпав, бо там будуть всі люди сидіти тихо, мені ніхто не буде дзвонити і на вухо щось говорити. То це коли в мене вже є таке відчуття, коли я думаю, що о, слава Богу, що я в театрі, бо мене ніхто не буде рухати, то це я розумію, що все. От це вже, тобто я вже перейшла межу, вже треба було відпочити. Там чи можна інше щось навести, коли там сидиш в кав'ярні, але в тебе таке відчуття, що хоч би ти тут не зустрів нікого знайомого, я хочу посидіти сам. Бо я багато комунікую з людьми, так? Відповідно, я собі обираю свідомо такий відпочинок, набутися з собою, не комунікувати. Або, якщо там я не була з близькими, то побути з дітьми. Тобто це має бути щось таке, що добалансовує мене. Якщо мені не вистачає сонечка, бо тут похмуро все, і я цілими днями в кабінеті, то мені потрібен вітамін D, і це треба говорити. Тобто це не мусить бути дорогий відпочинок, але це має бути багато сонця. Якщо я і так багато провожу часу іноді на свіжому повітрі, мені вдалося побігати або ще щось, та я можу собі поїхати і зробити такий відпочинок, що там може бути сіро і пасмурно, і може бути багато людей, і вони можуть говорити, і це може бути такий відпочинок, протягом якого я займусь якимось соціальним проектом. Тобто це зовсім не мій кейс, бо це треба поміняти стиль життя, але тобто цей відпочинок важливо, щоб він збалансовував нас і додавав того, чого ми не могли мати протягом того часу, коли ми вкладалися в роботу.